У Центрі науки Тернополя нагородили переможців міського відкритого конкурсу фотографій та учнівських відеофільмів «Провесінь-2017», який організували представники Тернопільської станції юних техніків. У номінаціях «Пейзаж», «Натюрморт», «Моє місто Тернопіль», «Дитячі справи», «Героїчна Україна» змагалися близько 50 юних фотографів з Тернополя, а також долучилися учасники з Чернівецької та Івано-Франківської областей. Переможець і призер численних конкурсів різних рівнів Юлія Попик з Тернополя цього разу виборола третє місце у номінаціях «Пейзаж» та «Натюрморт». Вже, напевно, два роки, як я була на студії техніків, студія експозиція, власне, і сьогодні тут деякі з моїх робіт виставлені. Це, от, наприклад, з яких, які я подавала на інші конкурси, це оця, наприклад, мені дуже подобається, ну, дуже сама по собі позитивна, як на мене, робота така, якраз на позитиві. Також оця, вона така трошки, ну, темніша, і ну, тут такий перецвітанковий час. Ці фотографії так вони надрукувалися трохи темнішими, ніж мали би бути. Насправді вони світліші, краще виглядають. Тут така паморось гарна на листочках. Дуже люблю такі моменти. Призери конкурсу кажуть, фото має бути чимось особливе і важлива кожна його деталь. Мене зацікавила тема цього конкурсу, і я, звичайно, взяв участь в цьому конкурсі. Ось ви зможете побачити мої роботи. Що саме любите фотографувати? Природу. Чому? Тому що я живу в Карпатах і там є дуже красиві пейзажі, природа, гори. Перший раз я пішла на фотогурток і мені дуже сильно сподобалося. Мама попросила, щоб мене записала туди. Я переважно фотографую природу, там, домашніх звірів. Ну, вони дуже милі і це більш мені підходить до душі. Також нагородили переможців конкурсу юних фотоаматорів з обмеженими фізичними можливостями «Ти це зумієш». Фотоконкурс для дітей з обмеженими можливостями називається «Ти це зумієш». Тобто це сама назва, зрозуміло, вселяє надію дитини в тому, що вона це зможе сфотографувати. В неї певний смак є до того, певні навички, певне розуміння композиції, кольору. Одна із призерів конкурсу «Ти це зумієш» Юля Томеницька представила знімок засніженого листя на гілці дерева. Моє фото, цьому фото зображено, як вам пояснити, як зимовий експонат. Це фото називається «Ти це зможеш». В цьому зимовому пейзажі я пробувала різні форми. Ці різні форми я застосовувала під з камерою, напівкамерою Photoshop. Учителі юних фотоаматорів зауважують, що майстерно зроблена фотографія – це та, що мовить і розповідає людині про свій зміст. Того і навчають своїх вихованців. Ірина Терлюк, Юрій Багрій, Вісті ТТБ.